Десятий ювілейний всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів України» проводився під гаслом «Обирай українське». На регіональному етапі у ньому взяли участь 70 підприємств і організацій приватної та державної форм власності. У підсумку 47 видів продукції відзначили дипломами переможець та 23 лауреат. Продукцію і послуги переможців і лауреатів конкурсу мали змогу оцінити хмельничани та гості обласного центру. Багато знайомих облич, багато хмельничан, багато гостей, багато хто хоче для себе щось нового знати, тут обов'язково знає. Дають і консультації, не тільки можна посмакувати, як я от з радістю це зробив, а дають консультації нам і по продукції, і по товарам. Кращих з кращих обрали у номінаціях «Продукція» і «Роботи та послуги». В цьому році ми презентуємо своє масло селянське солодковершкове 72,5% жирності як кращий продукт. Нам дуже приємно, що ми виправдовуємо довіру наших споживачів, підтримуючи якість і стабільність. Головна мета конкурсу – підтримка вітчизняного виробника і ознайомлення з досвідом успішних підприємств. У підсумку мають виграти як виробники, так і споживачі. Конкурс для того, щоб показати жителям Хмельницької області ту продукцію, яка виробляється на теренах Хмельниччини, з однієї сторони, з другої сторони, дати можливість виробникам показати свою продукцію, презентувати її людям для того, щоб була краща реалізація, для того, щоб люди були забезпечені якісною продукцією. Переможців обирали за багатьма критеріями. Бралися до уваги якість продукції, безпечність та конкурентну спроможність. Важливими факторами для прийняття рішення слугували і відгуки споживачів, наявність ресурсно- та енергозберігаючих заходів у процесі виробництва продукції. Які критерії оцінки були? Основний – це споживач. І я думаю, що те, що ми сьогодні на Хмельниччині маємо, що дійсно на протязі трьох останніх років є збільшення виробництва продукції, воно показує, що наша продукція є востребована. Була ініціатива від підприємств, які хочуть участвувати не тільки на регіональному рівні, а на і загальнодержавному. Наші підприємства участвували, три мають переможці і один як лауреат. Серед переможців на всеукраїнському етапі конкурсу – державне підприємство «Новатор». У нас є прекрасна продукція, яка користується споживача попитом. А це лишній раз просто показати, доказати, донести до споживача, для того, щоб люди користувалися і могли відчути від цього задоволення. Організатори впевнені, що перемога в конкурсі відкриває підприємствам нові можливості в сфері взаємовигідного співробітництва та підвищує авторитет України на міжнародному рівні.